Всем привет! Итак, сегодня интересно подавить цикл события там стартуя. Пора чуть-чуть уже более активнее играть в игру. Ну, что, если честно, пока что не дуже охотно, но сейчас подивимся на события. Что можно зробити там и тому подобное. Так, события спринт поединку уже понятно, в принципе. Тут, в принципе, непогане таке продолжение, но денежек немає, так что... Я их всегда с карточки снимаю, только получаю, снимаю, чтобы не было, так сказать, спокуса, где что-то там купить, либо какую-то прошку и так дальше. Итак, идем у нас до набора в клан Na'Vi. После Нового года у нас осталось 40 человек, дуже багато ребят перестают играть в игру. Ну, в принципе, это и понятно. Сейчас все более-менее отдыхают. То у нас пока 40. Если в когось желание с нами играть, принимаются активные игроки, которые играют более-менее активно. У нас очки клана 13980. Учитывая, что у нас 40, то это, в принципе, шикарный показатель. Так, у нас пока новая ханука, что там ребятка сделала. Так, второе место взяли, молодцы, вообще шикарно. О, молодцы, вообще легендарную 13 звезд позакривали. Усі даже 3 рыбы. Красавцы просто. Так что, у кого есть желание с нами поиграть, вступайте. Будем рады. И будем играть. И продвигаться дальше. Итак, вызов иде. Вызов иде. Сейчас подивимся, на кого у нас. Это у нас эпичная рыбка. 7 уровень прокачки. 14 тысяч 12 звезд. Так, озеро Никарагуа. Понятно. Удочки мы тут, кстати, точнее более-менее семерочка, шестерочка тоже, я думаю, в принципе норм. По дереву навыков хотя бы бонус шестерка, и это уже, в принципе, тоже непогано так будет. Ну и переходим до самого события. У нас тут этапы 1, 2, 3. Первый этап, это у нас что за этап? Поймать на 12 звезд. Эпическая. Ну, давайте поймаем. То есть попробуем поймать на 12. Так, назад трохи. Ну, красавец я как раз для вызова сейчас. Постараюсь потягти. Хотя, ну, кстати, шестерка 14300. Даже побольше будет, чем 7 уровень. Это интересно, кстати, дуже так. Так, включаем. 13200. Уже играют ребята с легендаркой, походу открыли третий этап. Может там быть легендарка. Так, на 13000, 13500. Ну, 14 пока не дуже, кстати, охотно вона виходить. Сейчас я постараюсь более-менее позакрывать по-быстрому. На 11 и 12 звезд постараюсь поймать. Ну, что-то не йде вона вообще. Не хоче. Странно. На 12-ку не заходить. 9% от дерева. Удочка, шестерочка. Не, ну це, конечно, я вам скажу, ненормально. Вообще ненормально. Так, игра заглючила, как всегда, спасибо велике. О, одоглючила. Так, все, вытягиваем. Ну, эпично она не хочет. 13700 и все. 12-ки мне, кстати, пока не видать. Ну, хотя странно. 7 уровень прокачки, в принципе, должна быть на 12 легко. Но немає. Ладненько, значит, будет попыточка сейчас номер 2. Там-то понятно, там вообще печалька, если честно. Ладно, сейчас еще раз попробую сыграть. 10 штук на 10 звезд, ну, богато. Так, 13800, это уже 12-ка есть. Давайте попробуем сома потянуть. Кстати, а чё ты, Сомик, у меня 6 уровень? Давай-ка тебе сейчас вот так сделаем. Семерочка, чтобы ты был красавцем просто. Так, 13 900 плюс
Мгновенный попробую поймать. Не, мгновенный, кстати, не сработал. Так, 13800. Ну, на него, кстати, дерево 12% дає. Дерево 12%. Ну, це, кстати, нічого не рішає. Вообще, непорядок, если честно. Так, 13700, 13600. Ну, 14 тысяч показує. Надеюсь, що поймається хоча б зараз. Це ж не порядок. 13600. Ні, напевно, ще не 12-ка, це точно. Ну, давайте позакидаємо на 8 уровень. На нього, кстати, удочка повністю на цю рибу. Хіба таки не буде зараз? Це вже тоді здівательство якесь буде в цій грі. Наконец-то есть. Фух. Все, 12-ку я закрив, так що я думаю, зараз етап 2 вже точно відкриється. Там точно будуть міфічні риби, так що будемо дивитися. Так, да, три коробки аж поприходило вже. Нічого так. Давайте позабираємо їх. Приходить бронзова награда. Приманки на вибір, якісь тут ще прийшли. Так, який його брати, хто його знає. Епічні. Так, далі срібна награда по 45 усі ліній. Приманки на міфи. Кстати, сімерки аж там. І якісь удочки. І золотая награда. Удочки 10 тисяч. Так, ну все, вроді би їсть. Так, этап 2 у нас. Тут у нас, конечно, уже более-менее цели такие адекватные стоять. Ну, как адекватные? В смысле, неадекватные, то, что тут 22500, я такую точно не поймаю. Ну, сейчас будем дивиться, хотя бы на 22 треба поймать. Та и то, кто ее знает. Давайте сразу подивимся, наверное, на приманки, какие у меня тут более-менее. Так, 22 не поймаю, уже знаю. Та не, дивиться... Тупорила я була в мене на 22 тисячі. Ну, це, напевно, мега крупна, кстати, рибка. Удочка. Рідка є. І міф. Да, тупорила я вона. Ну, кстати, блін, удочка на самом деле, ну, просто сльози. Одні сльози. І головне, що прокачати її я ніяк не прокачаю, тому що жемчуга в мене немає. Так, 3,8, хоча б щось більше так. Адекватне. Так, ну тут не хоче крутитися взагалі поки що. І останній раз 3,9. 3,8, 3,9. Ну тут у нас 14% і все, жемчуга немає. Ну я вам скажу, більш-менш прокачалось. Думаю, буде хоч щось таке. Хоч щось більш-менш. Ну давайте зараз спробуємо поймати. Ну я уверен, що 22 тисячі в мене не потягне. Це точно не потягне 23 тисячі. Ну хоча удочку прокачав я. Ну це рекорд був такий. Я думаю, такого рекорду більше не буде. Так, 21600, то сонар 50%. Плюс 25 дерева, 75% сонар. Такий, більш-менш. 21300, 12-ка. Прилітає. Так, 14200 показує. Треба хоча б виграти поєдинки, щоб відкрити третій етап. 12-ка. Без бонуса, звісно, грати дуже важко. На міфа, плюс дерево не максимально прокачане. Ну, 21500 поки що вилітає, це найбільша така. Ну, кстати, і ціль вони поставили дуже з перебором, 22500. Може, навіть почти 13-ка.
Може, ніхто його знає. Я ще таких, кстати, крупних не тягав, так що не можу сказати. Тринадцятка, не тринадцятка, хто їх знає, в принципі. Ну, факт той, що удочка слабенька, то тут, звісно, не поспориш. Удочка, да. Ну, да, закрив. 18 тисяч, понятно, я закрив це. Немає проблем там. Ну, а от 22 тисячі, хто його знає. Правильніше було б вилавлювати її, коли йде визов. Ну, зараз ще пару раз позакидаю. І хватить. Тоді вже, якщо визов буде йти, буду старатися там вже поймати якийсь більш-менш рекорд. Ну, а зараз це безполезна трата усилень, можна сказати так. Так, 16, 21, 300. Головне, це зараз відкрити третій етап. Позакидати на легендарку ще. І все. Так, 13-ка. Єсть. Ще пару раз. Так, 2900. Ну, перки хоча б трохи получшав, таки, а то й два і там з копійками. Таки тепер по 3, по 3,9, по 3,8. Щось хоч получше буде. 21 100, теж маленька. Так, 21 100, теж таке себе удовольствие, можна сказати. Ні, не буде. Не буде на 22 тисячі, а якщо й буде, то точно не зараз. Слабо, слабо, слабо навіки. Якщо б була більш-менш удочка по перках, там хоч 4,2, 4,5, там плюс у кінці два перка по 17%, то в принципі могло б бути. Ну а так не буде. Так, лихорадка усилений, бронзова награда прийшла. Ну і все, да? Це щось мало взагалі. Так, хорошо, етап 3 відкрили, давайте подивимося, що тут у нас. Ну, тут, що у нас тут? Звісно, тут у нас легендарочка. Ну, да. Давайте ще закинемо пару раз на легендарочку, ну і на цьому будемо закінчувати. Далі це вже, так сказати, потихоньку, там визов буде, потім вже проходить, забирати щось там, старатися потягнути рекорд і тому подобне. Ну а поки що смисла тратиться, якщо усилення і так немає, в принципі так. То зачем впусту їх витрачати? По-любому буде визов і на міф, по-любому буде визов і на легендарочку, то тоді вже будемо питатися щось більш-менш виловити. Так, по удочці на легу, що тут взагалі? 3, 4, 3, 15, 18. Ну, удочка, скажу, така собі. Більше щось менше поіграти буде можна. Давайте хоча б на 19 тисяч. Четвертий уровень прокачки. Ну, не знаю. Ребята таскають там такі рекорди, це капець. Так, 22 тисячі. Ну да, 22 057 есть. Кстати, 12-ка. Уже даже 12-ка легендарка. Ну, це я вам скажу. Маленько ще, наверное. Ну, в любом случае, 12-ку уже поймаются. Хорошо. Так, подивимся, что я позакрывал. Так, кружечек, давай, прекращай крутиться. Так, 5, 5, 5, 25. Чего? В серии, блин.
Завершить трофеї 2500. Ну, ще поки в мене немає трофеї. 2700 надо поймати. 23. Ось такі от показателі. 107 тисяч. Ну, давайте ще раз, мабуть, зіграємо, щоб забрати передпоследню коробку. Дві тисячі 200 кубків у мене. Погано, знаєте, чим ці цілі? Якщо ти там спустив кубки до 1000, да, тобі прийдеться іграти тоді аж до 20, до 2500. Це мінус такий великий, звісно, мінус цих іменно завдань. Так, 13 тисяч. Зараз мгновенним. Ну, якщо удочка слабенька, бачите, то навіть і восьма прокачка вам особо нічого так не дає. Тільки рішає дерево, рішають бонуси від удочки. І саме дужче це рішають бонуси теж. От ліцензії. Вони там капець допомагають. Так, 21600, вже 12, кстати. Тобто 22 тисячі це вже крупна. Крупна 12, непогана така. Так, ну обратно 22040. Ладно, все, не буду поки таскати 12-ток, буду таскати вже, як буде йти визов, хватить вже. То що, удачі, 309. Небагато залишається, навірно, хватить вже. Тоді вже для визову буду витаскувати. Так, суперник не хоче здаватися. Щось там грає собі спокійненько, без усилень, красавчик. Так, побідка. Хватило, да, хватило, щоб забрати передпоследню коробку. Ну, а мені то і того, і в принципі, і хватить. Забираємо платінову награду. 75 сонара. Кстати, міфи на вибір. Плюс легендарочку дають. Уже 13 штук у мене їх. Так, міфи, міфи. Три штуки. 91. Смисла їх прокачувати на максимум немає ніякого. Удочки слабі. Так, 94 єсть. І алмазна награда, 100 удачі, кстати, що мені треба. Жетончики, кстати, не помішають теж. Даже удочка 3 уровень, що там у нас? На легу дають. Ух ти, класно. Безполезна удочка. Опана, ріка Янзи. На легендарочку дали теж. І жемчужна награда. По 100 усилінь, 100 жетонів, класно, дві легендарки аж. Так, 14 штук їх уже. 15 штук, хорошо, єсть. Так, удочки, кстати, теж не помішають. Ну і все. Ну і все, і все. Надо було склепати, кстати. На епічну. На епічну рибку надо склепати, кстати. Обичка єсть. Лега, рідкая, міф, епік. 3,9-3,70% сонар. Давайте, наверно, лучше другу склепаємо якусь. Ну, в принципі, там удочки єсть. Нехай. Давайте сейчас на семерочку бахнем, то и все. На редку 90% сантутика. Ну, тут тоже, ну, все удочки треба прокачивать, жемчуга немає. Просто жемчуга немає. Так, есть. Убычку сливаем тоже. И качаем. Епіка на семерочку.
10%, все отак от. Все, ребята, от такий був старт событиям. Дальше там уже играть просто на вызовах, без напряга, так сказать. Шукать свою рыбу. И будет все, я думаю, отличненько. 22 тысячи, не знаю, не потяну я, наверное. Подивимся. Все, всем спасибо за просмотр, всем удачи в событии и пока.